Всім огромний привіт! Сьогодні у мене обзор покупок із магазина Аврора. Багато в мене питали відео, багато в мене питали про цей магазин. Є такий інтернет-магазин, я обов'язково вам зніму обзор. Хай вже трошки в мене розбереться з цим ремонтом. І так, перше, що я почну, отака ось досточка. Вона стоїть 40 гривень. Досточка непогана, дивіться, потолщення хороша. І розмір мене устраює. Хороша ціна, не знаю, як вона себе зарекомендує. Купила, ось бачите, ще навіть не пользувалась нею. Далі, друге, що я вам покажу, по порядку поїхали. Ось такі ось ватні диски були по акції. Ціна на них 17 гривень. Ну, я як? Я можу рекомендувати вам от для зняття лака, наприклад, використовувати для лиця. Тут така синтетика. Лучше для лица не используйте. Мені хватить тут. Ого, наскільки. Далі покажу такі машинки. Така машинка була 4,50 в гривнях. І такі були по 8 з копійками. Чеки не зберігалися, к сожалению. Ну, ціни примерно помню. Хороші машинки себе зарекомендували. Вони заводяться навіть. Все крутяться, так що купляти можна. Непогана ціна. Купила ось такий собі крючок. Одиничку по ціні 11 гривень. Ось такі крючки хороші, вони з ручками. Бо є в мене без ручок, то ті не нравляться. Ну, другого розміру, к сожалению, не було. Така ручка, ціни теж не знаю, але ручки хороші. Десь є ще одна. В общем, такі можете купляти. Ось такі палички Aroma. Ціна на них 7 гривень, але так як вони без упаковки, то були по ціні 3 гривні. Дуже мені нравляться. Ось такі палички я відправляла каналу Софія Білавіна. Ссылочку на її канал я оставлю в описании. Надіюсь, тобі, Софійка, понравилось. Тобі ванільні палички пішли, тоді була остання упаковка. А я сьогодні взяла собі такі ось розові. Ось такі фломастери по ціні 13 гривень. Ну, що я можу сказати? Я їх не рекомендую, тому що вони висихають швидко. Ну, дитині на 3 роки, які краще треба. Помалювали неділю та й викинули. От таке ось морозива солодка хвиля. Дуже-дуже вкусна. По ціні 11 з копійками. Ну, хай буде 12 гривень, грубо говоря. Дуже хороше. Треба сюди додати 200 грам молочка, взбити блендером 5 минут. І виходить обалденно вкусне морожене. Купляю не в перший раз, дуже довольна. Ось таку чашку за 28 гривень я купила для участі в конкурсі. Дуже хорошого качества. Дивіться, з ціною, бо мені там казали, ти роздаєш після ремонту, що не потрібно. Це неправда. Я спеціально вибирала, щоб ця чашка підійшла побідітелю, як мужчині, так і жінці, за ціну 28 гривень. Так, ще ось така машинка по ціні 8 гривень. Теж хороша, вона заводиться, їде сама. Десь ще така є у нас красна. Откопала глазурь, бо в других магазинах немає, по ціні 4 гривні. Кстати, в Аврорі бачила зелену глазурь. Кому треба, шукайте в магазині або в інтернеті. Ботинку мені купи. Прийшов допомагати. Ні, купи мені ботинку. Ось такі завезли книжечки. Я так люблю там книжки по ціні 11 гривень. Ось така яскрава книжка. Дивіться, абетка. Дуже для діток хороша. В других магазинах вони набагато дорожчі. Давно я вже купила собі за 11 гривень ось такий блокнотик, покажу серединку. Дуже хороше качество і ціна доступна. Далі купила ось такий блокнот за 16 гривень. Чого я їх так люблю, ці блокноти, я навіть не знаю. От. Потім, ось такі фарби розмальовки давно ми вже купляли по 12 гривень. Ось так розмалюй водою. І ось більші є такі по 18 гривень. Тож, ми вже їх розмалювали. Дуже у нас Ваня любить малювати ними. Так що, якщо треба, дивіться, купляйте діткам. Також купила йому ось такі три книжечки. Дуже хороші, дуже інтересні. Ось такі овочі і фрукти. По ціні 4 гривні з копійками. Тут дуже хороші такі для діток всякі завдання, розвиваючи всякі ігри. Ось ми малювали. Шукаю книжку, де ми вже тут малювали. Ось тут такі знайди машинки, де жовта до жовтої, однокольорові. Чим дуже інтересна, і за 4 гривні з копійками це дуже хороша ціна.
В общем, я вам обещаю, сниму обязательно обзор интернет-магазина. У них дуже часто бывают акции, распродажи всякие. Если вам интересны такие видео, пишите в комментарии. В комментариях. А я желаю вам будьте здоровы и до новых видео. Подписывайтесь на канал. Пока!